34-річна Наталія Гот зі скали Подільської Чортківського району. У Тернопільський перинатальний центр жінка потрапила на 32-му тижні вагітності. У мене почалася кровотеча і мене направили сюди. Наталію обстежили та направили на операцію. Її робили під епідуральною анестезією. У жінки була патологія плаценти, каже генеральний директор перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук. Він разом із 8 лікарями провів операцію. Каже, ця патологія рідкісна. За 2 роки у перинатальному центрі зробили 4 таких операції. Такі операції з такою складною патологією, з врощенням плаценти при вагітності, тобто це в науці називається плацента інкрета, де проростають ворсини хоріона в м'язовий шар матки, так вони можуть і проростати навіть і до сечового міхура і перелеглих тканин. Такі випадки бувають в 0,05 на всіх вагітних, які є. Так, або може бути один випадок на 2000 пологів. Чим вона складна? Тим, що, як правило, при таких ситуаціях бувають масивні кровотечі. Ми, застосувавши перев'язку судин, ми зменшили кровотрату і зробили пластику матки. І найважливіше, що ми зберегли дітородну функцію для цієї жінки. Від операції минув тиждень. Породілля, каже, почувається добре. Після операції трошки спина боліла. А так то все добре було. Під час операції у Наталії народилася дитина вагою 3 кілограми. Породілля каже, немовля почувається добре і вона вже знає, як назве сина. У мене є старша дівчинка, вона придумала ім'я Станіслав. Лілія Лобур, Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль.